Одне з таких місць знаходиться біля будинку номер 44 третього мікрорайону. Мешканці розповідають, що колодязь стоїть відкритим вже більше 4 років. За їх же словами, люк забрали самі працівники Луганськводи. Чому і куди, люди не знають. Работники забрали люк, витернули колечко, которое вот тут было, погрузили на машину. Что-то тут делали, не делали, трубу, кусок трубы заменили. Не весь, а кусочек труби замінили і уїхали. З тих пор у нас колодязь вот этот открытий. Відкритий колодязь відноситься до мережі постачання питної води. Разом із трубами тут можна побачити різне сміття. Люди ж стверджують, що іноді двірник виловлює звідси зовсім неприємні речі. Он подтекает колодец, с водой стоит, там ну, кошки там потопли, там какие-то черви, как гадючки величиной плавали. Такое. Ну, наш дворник граблями полезла, повытаскивала этих кошек, прикопали мы этих кошек. Мешканці згадують, коли прорвали каналізаційні труби, розташовані трохи вище, нечистоти потекли прямо у відкритий колодязь. Потом у нас по нашему этому гулятельному проспекту, как мы его называем, течут нечистоты часто от 15-й школы сюда. Ну и они текут нам под окна, опять-таки нам под окна лето. Взяли, загородили там дорожку, где текут нечистоты. Эти нечистоты все пошли в колодец, потому что он, видите, насколько, чуть ли не на метр ниже земли. Небайдужі жінки з 44-го будинку, як можуть, затуляють відкритий колодязь. Закривають шматками фанери, перегороджують гілками. Та сподіватись на такий захист не дуже то й надійно. І от так аби чим-то накроємо, ну воно ж накрите аби чим. Знову хто-то, що-то там, то дітвора бігають, провалиться, так, то ще що таке. Ну, в общем, люк постійно відкритий. Ще одну невтішну картину можна побачити біля 20-ї школи. Два відкритих люки підстерігають дітей по дорозі до навчального закладу. Ці колодязі не позначені навіть гіллям. Скільки ще в місті відкритих люків – питання важке. І щоб закрити їх усіх, потрібні гроші. Але людське здоров'я, а тим більше життя, є безцінним. Вікторія Кряд, Дмитро Коробков, спеціально для телеканалу «Луч».